Офіційно на коронавірус захворіли вже 480 українців. 62 випадки додалися минулої доби. Найбільшими осередками поширення хвороби залишається Київщина і столиця. Там загалом понад 150 хворих. Далі в антирейтингу за кількістю недужих – Західна Україна. На Чернівеччині – 75 інфікованих. Тернопільська область має 60 хворих. Івано-Франківська – 41. Більше хворіють в Україні наразі, за офіційною статистикою, жінки. Кордони України закриті для відвідування нашої країни. В той же час є випадки, коли громадяни України тими чи іншими шляхами і способами будуть повертатись на Україну. Тому вони будуть обсервовуватись в місцях, визначених обласними державними адміністраціями, на 14 днів. І тільки після цього їх будуть допускати на територію України без обмеження інших прав. Втім, обсервуватись українці не хочуть. Від цього відмовились 50 пасажирів із понад 300, що цієї ночі прибули до Борисполя із Катару. Люди вимагають від прикордонників і правоохоронців дозволити їм залишатися на самоізоляції удома. Мы, туристы с Бали, прилетели сегодня в Киев на чартерном рейсе, который оплатили самостоятельно. При покупке билетов никто не рассказал нам о том, что мы будем находиться в обсервации. Туристи стверджують, що для обсервації їм запропонували два варіанти. У київському готелі платно, приблизно за 11,5 тисяч гривень за два тижні. Інший варіант – безкоштовний готель. Втім, ані перший, ані другий їх не влаштовує. Тож люди погрожують залишитись в літаку, допоки їм не дозволять поїхати додому. Тим часом інші пасажири рейсу, що погодились на обсервацію в готелі, показали, в яких умовах вона триватиме. Маленький номер на 14 днів. Не виходіть. На этажах будет Нацгвардия. Очень холодно, что пи***ц. И вот так вот 14 дней мы втроем будем в такой маленькой комнатушке. Обсервація стала обов'язковою через рішення уряду, прийнятого у вихідні. До цього новоприбулі ще могли підписати документи про домашню самоізоляцію. Так, за попередній тиждень Україна повернула з-за кордону понад 140 тисяч своїх громадян. З них понад 10 тисяч заробітчани приїхали на Львівщину. Водночас епідеміологічна ситуація у Львові відносно спокійна. 77 людей в інфекційній лікарні із підозрою на коронавірус. У шістьох МОЗ підтвердило інфекцію. Ми не маємо прізвища, відповідно, ми не можемо сказати, хто ця шоста особа. Але любий з тих осіб, кого ми проводили лабораторне дослідження, на яких ми ще не отримали результати, може бути в числі, власне, тої шостої особи, в якої цей результат підтвердився. Тим часом міський голова Львова Андрій Садовий у своєму телеграм повідомив, що на коронавірус тестуватимуть усіх працівників комунальних установ. Щоправда, йдеться про не надто точні експрес-тести. Так, за словами Садового, один із них показав позитивний результат у водійки трамвая. У неї забрали кров для остаточного ПЛР-дослідження. У самому ж місті вводять нові правила карантину. Їх прийняла міська комісія з надзвичайних ситуацій. Відтак, від сьогодні в магазин і громадський транспорт без масок містян не пускатимуть, а щоб львів'яни не порушували карантинних обмежень, гуляти на дитячих і спортивних майданчиках їм тепер заборонили взагалі. Олег Галів та Ірина Скіць, «Правда наживо», телеканал НТА. Динамічно, концентровано та цікаво. Дивіться «Правду наживо» у будні о 19:00 на телеканалі НТА. З нами не прогавити найважливішого.